За розкладом на зупинку прибуває міський автобус. Сьогодні він вперше курсує містом, бо лише нещодавно прибув з Німеччини в Україну. На маршруті водій Олександр Кононенко. Чоловік за кермом муніципального транспорту вже 4 роки. Каже, переваги цього автобуса дуже відчутні. Зразу відчувається європейська якість, якби все дуже легко, комфортно. І кондиціонери, і люки, і все. Ну, просто відпочиваєш. В салоні 37 місць для сидіння та 44 стоячих. Окремо відведені місця для пасажирів на кріслах колісних та з дитячими візочками, для заїзду яких вбудовані пандуси. Комфортніші умови і для водія. Крісло та кермо регулюються автоматично, а дзеркала заднього виду – електроприводні, що полегшує їх налаштування. В автобусі автоматизована система керування люками та кондиціювання, що забезпечить комфорт для пасажирів у спеку. Ви дуже запросто собі включаєте, наводите, наприклад, більшу температуру, меншу температуру. Все робиться дуже швидко і дуже надійно. Автоматизована система керування забезпечує блокування дверей до повної зупинки. А при посадці пасажирів поріг автобуса опускається. Коли відкриваються двері, при посадці людини, людині похилого віку важко зайти, він прилягає на один бік. Тобто поріг опускається, щоб менше треба піднімати ноги. Протестувати новий транспорт вже встигли вінничани. Оскільки я цікавлюся цією тематикою, взагалі розумію, що це за техніка, це автобуси серії VDL, це європейський виробник, досить якісна техніка. Я думаю, що ця техніка добре зарекомендує себе на міських маршрутах. Доволі комфортно, я би сказав, дуже гарний і приємний транспорт. Те, що тут буде кондиціонування, це досить прекрасна ідея і не буде нікому вже заважати це віконечко. Я сьогодні зайшла перший раз і знаєте, що я відчула? Як в Німеччині. Чи це не німецький автобус? За кордон стає ближче до нас і в нас стає зручніше, комфортніше для всіх верст населення. Два таких автобуси місту передали партнери з Мюнстера у березні. До виходу у місто фахівці транспортної компанії доукомплектували їх згідно вимог. Тепер нові автобуси їздитимуть маршрутом номер 16 зі сполученням Аграрний університет – водоканал. Саме на цьому напрямку була потреба у збільшенні транспорту, зокрема низькопідлогового. Графік зменшився по часу очікування з години 50 хвилин до 55 хвилин. Другий момент – це покращення безпосередньо доступності громадського транспорту, так як на Хмельницькому шосе в нас в основному це перевезення здійснюється трамваями. Таким чином ми покращуємо доступність безпосередньо на Хмельницькому шосе. Збільшення кількості автобусів залишається актуальним питанням, тож співпраця з європейськими партнерами триватиме й надалі, аби забезпечити мобільність та доступність транспорту для усіх жителів міста. Світлана Ількова, Юрій Добровольський, Сергій Андріянов. Новини за день. Телеканал «Віта».